Убиті горем люди і десятки рятувальників, котрі розбирають завали та допомагають виносити залишки речей. У центрі понівечений вогнем будинок. За одну ніч всі його мешканці залишилися у буквальному сенсі голими та босими, без майна та даху над головою. Оце ці бабині пожитки, все. Да. Голи лишилися в подертих тапочках і в подертому халаті. Нічого немає. У цьому будинку молоде подружжя Анастасія та Євген мали будувати спільне майбутнє. Квартиру на другому поверсі взяли у кредит, зробили ремонт і вже за півроку стали безхатьками. Тут наша квартира була, тільки вікна вставили, як ви все дивіться, ще матеріали всі лишились, навіть не встигли ремонт доробити повністю. А мама на тому крилі була, дві квартири згоріло, повністю вигоріло. Не встигли гроші за неї виплатити, навіть половину суми, повністю все згоріло. Навіть матеріал, що навіть не встигли доробити ремонт повністю. Тільки все скупили. І в мами, мама ж тут жила теж. А мами то взагалі, там вся мебель, всі прибори, повністю все нове. Тільки теж у них два роки назад ремонт зробили. І ні грошей тепер, ні квартири, ні ремонту, ні взагалі нічого не маємо. Така сама біда спіткала й Аллу. Коли зайнялося, жінка встигла лише схопити паспорт, взути капці і вискочити на двір, у чому була. Трьохкімнатна квартира, ні, старалися, робили все, встигли вибігти в тапочках, в платі і з пакетом. Все згоріло до дна, нічого не лишилося. Все життя складали, купляли, робили, що зробилося за пару хвилин, дзвонів, фахнув і все почало горіти. Не знаємо, нічого не знаємо, що зробилося, лишилися усе. Таких погорільців аж 27 квартир. Хтось плаче над попелом, інші рятують речі з водяного полону. Там чоботи. Тут рибацькі чоботи треба. Там повалено стелі. Причини самої пожежі поки невідомі. Та скоріше за все зайнялося на даху будинку. Вогонь ширився миттєво, бо приміщення старе, ще й з дерев'яними перекриттями. Гасили більше 2 годин, але врятувати встигли лише перший поверх. Гасіння вогню ускладнювало те, що був сильний вітер, а також те, що конструкції дерев'яні, і вогонь дуже швидко поширювався по дерев'яних конструкціях перекриття і горища. В результаті вогнем знищено 2-й поверх, повністю знищено шиферну покрівлю, а також частково дерев'яне перекриття. Відпрацьовується кілька версій щодо причини пожежі. Зараз працює на місці події дослідно-випробувальна пожежна лабораторія, яка остаточно з'ясує причини. Мешканці нарікають, про такий ризик неодноразово попереджали місцеву владу, бо їхній будинок аварійний і вже давно потребував реконструкції. Руками просили допомогти, та їх ніде не чули. Довоєнний будинок. Він був аварійний раніше, а потім вже перейшли від заводу, перейшли в домоуправління, він став вже добрий. Да. Тут який ремонт, тут ніякого ремонту, він не підлягає нічого, тут все треба згорнути. Тепер у місті працює ціла комісія. Підраховує збитки та тимчасово розселяє погорільців у гуртожитках кількох навчальних закладів. Що ж до самого будинку, то керманич міста певен, згоріле можна відбудувати. Ви будете реконструювати так. Цей будинок, так? Так, так, так. Тобто, і це нас виводить на таке рішення, що стіни цілі, капітальні перестінки цілі. Прикинули, як технологічно, скажімо, щоб не навантажити будинок, і по швидкості, якими технологіями працювати. Ну, все впирається в кошти, звісно, і на сьогодні частину коштів місто, район, звертаємось до обласної ради. Скільки часу знадобиться на відбудову і чи не залишаться погорільці без даху над головою, коли на навчання повернуться студенти? Цього поки ніхто сказати не може.